Всім великий привіт! Я вас всіх запрошую до чарівного світу рукавичка. Давно не знімав ні в магазині, ні огляди акціонних журналів, тому сьогодні подивимось, що нам приготувала рукавичка з 29 березня по 11 квітня. Навіть дивіться, яка акція в рукавичці – великодній кешбек. Якщо ви купуєте в рукавичці одним чеком від 300 гривень з 1 по 16 квітня, вам буде знижка 5% для власників карточки «Родина». Давайте подивимося, які знижки, що тут цікавого. І так, маргарин сонячний торгової марки «Щедро», 250 грам, 20, буду заокругляти оці ціни, 30 гривень. Майонез. Теж торгова марка «Щедро», 190 грам, 19,50 за подушку. За подушку майонез. Масло білоцерківське, екстра, 82%, 180 грам, на жаль, вже за 53 гривні. Це непогана ціна, тому я рахую, що можна так. Пише ручка. Тому обводимо цю акцію. Я скажу, що навіть я візьму пачечку масла. Ну, шкода, що виробники роблять оцю вагу, зменшують. Ну, хай воно буде на 3 гривні дорожче, але вага 200 грам. Далі, тут у нас іде ковбаска, салямі золотиста, м'ясна гільдія, за 100 грам 40 гривень. Знижка 30%. Сьомга нарізана, торгова марка «Традиція», власна марка. 90 гривень за 80 грам. Тарталетки 100 грам, теж власна марка, 34 гривні. До речі, купуй наші товари власного виробництва, підтримуй українське. Тобто, традиція – це є власна марка торгової мережі «Рукавичка». Мілка 36 гривень, нектари. Мультифрукт, яблуко, виноград, яблуко, вишня, яблуко, 950 мл за 35 гривень. Я вам хочу сказати, що це хороша ціна, тому що в іншому магазині я дивився на оці всякі мультифрукти, на напої, вони дорожчі. А от в рукавичці за 35 гривень можна взяти такий напій. Так, давайте гортаємо, відкриваємо і дивимося, що там далі. Так, тут у нас буде морозиво каштан, какао в кондитерській глазурі, теж торгова марка, власна, традиція, за 14 гривень. Морозиво рудь, 500 грам, 100 гривень. Тісто листове, дріжджове, теж традиція, 60 гривень за 900 грам. Тут у нас ідуть пельмені, свинина яловичина, торгової марки «Традиція», 115 гривень. До речі, 800 грам. Скажіть, хто купував в рукавичці оці пельмені «Традиція» їхнього виробництва? Чи вони хороші? Напишіть нам коментар для нас, для тих, хто не брав. Будемо вам дуже-дуже вдячні. Філе мінтая. Супер ціна. 100 грам, 27 гривень. Крабові палочки, теж власна марка, 200 грам, 49 гривень. Оселедець в олії, 300 грам, торгова марка «Кухарочка», це теж їхня марка, 60 гривень. Власна марка «Традиція» їхня теж. Ковбаса дитяча, вершкова, варена, вищого гатунку, 18,50 за 100 грам. Ковбаса посольська, власна марка, 100 грам, 33 гривні. Ковбаса угорська, 300 грам палочка, м'ясовита, не знаю такої фірми. Знижка майже 40%, 36% за 70 гривень за палочку 300 грам. Так, тут у нас ідуть сосиски дитячі, 100 грам за 18 гривень, м'ясовита. Капуста квашена 400 грам, 36
6 гривень. Молоко. Молокія. 870 грам 32 гривні. Кефір Простоквашино 37 гривень. Ну, відсоток і вагу бачите. Сметана 30 гривень. Суперціна за 350 грам. Так, Галичина сметана стакан 300 грам 31 гривня. Я не пам'ятаю, скільки коштує по акції в іншому магазині. Чесно, не пам'ятаю. Ну, добре. Так, далі. Галичина вершки 10-відсоткові 500 грам 45 гривень. Йогурт Молокія білий густий 300 грам 23 гривні. Молокія йогурт полуниця і лісові ягоди 47 гривень. Актімель 14 гривень. Так, тут у нас смачна пасочка. Смачна пасочка. Ну, мабуть, всі у всіх мережах супермаркетів будуть продаватися вже ближче до Великодня паски. Так, дивимось. Тут у нас молоко, традиція, власна марка, 32 гривні 900 грам, ультрапакет. Сметана, кухарочка, 400 грам, 29 гривень. Суперціна на олію соняшникова, 810 мілілітрів лише, 47 гривень. Тут у нас борошно пшеничне вищого гатунку, 5 кілограм, 83 гривні. Тут у нас іде журавлина сушена і цукати, кубики мікс кольорові, за 100 грам, від 28 гривень. Амоній, порошок для печива, дріжджі сухі, від 2 гривень, 80 копійок, кухарочка. Кухарочка теж, родзинки, 200 грам 33 гривні, львівські дріжджі, 100 грам 11 гривень. Йогурт Локомоко, банан, персик, полуниця, 185 грам 15 гривень. Йогурт Локомоко, малина, полуниця, чорниця, 11 гривень. Тут у нас йде желе, смак вишні, ківі, лимона, 90 грам. Теж кухарочка 17 гривень. Велика упаковка дріжджів. Пів кілограма львівських 33 гривні. Так, тут у нас майонез. Теж власна марка кухарочка. 34 гривні. Супер ціна. Торчин соус барбекю. Паприк, тартар, чесниковий, шаурма 26 гривень. Супер ціна на олію оливкова, літрова, власна марка, 290 гривень за літр. Соус соєвий торчин, 190 мл, 50 гривень. І гортаємо далі. До речі, залишайте коментарі, як вам ціни в мережі «Рукавичка». Сир моцарелла 130 грам 42 гривні. Сиркова маса солодка 250 грам 22 гривні. Сиркова, сир кисломолочний Молокія 29 гривень 200 грам. Продукт сирний плавлений Дружба 200 грам 25 гривень. Сир твердий голландський 100 грам 31 гривня. Сир м'який з горгонзолою, з лососем, 150 грам, 64 гривні. Так, сир вершковий з травами, класичний, звичайний, 200 грам, як я кажу, намасте, 70 гривень. Ось таке намасте, власний імпорт. За 70 гривень 200 грам, ну не знаю. Так, далі сир брі, 87 гривень за 200 грам. Сир твердий гауда, 430 гривень за кілограм, 43 гривні за 100 грам, 44 гривні коштує сир чеддер за 100 грам. Тут у нас томатна паста, 200 грам баночка,
Власний імпорт 37 гривень. Тунець. Я рахую, що це навіть зі знижкою, мені здається, дорого. Тунець подріблений у власному соці. 170 грам, бачите, 40 гривень зі знижкою. Шпроти в олії 160 грам, 76 гривень. Скумбрія, супер ціна, скумбрія атлантична в томатному соусі, 240 грам, 86 гривень. Тунець в оливковій олії, 3 упаковочки, 3 баночки по 80 грам, 170 гривень. Дивимось далі. Оливки зелені, чорні мікс, 314 грам, 90 гривень. Оливки зелені, чорні без кісточки, 300 грам, 33 гривні. Горошок у нас, традиція, власна марка, 460 грам, 31 гривня. Кукурудза, 420 грам, 31 гривня. Молоко згущене варене, Ірицька, 500 грам, 60 гривень. Так, хлібці 15 гривень, 100 грам упаковка. Вафельні листи, веселка кольорові 100 грам, 33 гривні. Тут у нас грінки 140 грам, 24 гривні. Крупа вівсяна плющена, пропарена, півкілограма 20 гривень. Кульки мікс 14 гривень, 75 грам. Суміш пластівців 4 злаки, півкілограма 29 гривень. Мюслі з фруктами Tropic Fitness 350 грам, 28 гривень. Крупа рисова подовгастої форми, перший гатунок 900 грам, 50 гривень. Макарони, пера, ріжки, виті 800 грам 25 гривень. Макарони вермішелі, довгі спагетті, цілий кілограм за 28 гривень. Насіння соняшника смажене, солене 130 грам 28 гривень. Я дивлюся, що всі продукти майже йдуть власна марка або власний імпорт. Тут у нас снеки по 18 гривень, 70 грам, і гортаємо далі. Теж власна марка, традиція, кекс 7,90. Соломка солона 11 гривень. Вафельні трубочки 100 грам 30 гривень. Тут у нас печиво 17 гривень від Ярич. Печиво цукрове до кави, кухарочка 90 гривень. 100 грам. Може, треба було написати за кілограм? Чи я щось не розумію? Печиво Доменіко 500 грам 90 гривень. Печиво американське, шоколад 135 грам 30 гривень. Тут у нас вафельні трубочки. Зебра з горіховим і молочним смаком 450 грам. Коробка 55 гривень. Печиво Золотий горішок 450 грам. Коробка 87 гривень. Кава Мелина Якобс Корона 500 грам 219 гривень. Якобс Розчинна Монарх 100 грам 124 гривні. Тут у нас іде чай з різними ароматами 15 гривень. В упаковці 20 пакетів. Ділмах чай 100 грам 80 гривень. Напій Fruit Water з різними смаками, 2-літровий від Біоли 33 гривні. Напій Аромат Дюшесу і Ситро, 1,5-літровий, кухарочка 11,50. Так, тут у нас цукерки, сувенірний набір, львівська мозаїка, півкілограма 279,90. На Рафаело супер ціна 125 гривень. Шоколад молочний
з лісовим горіхом та чорний, плитка 100 грам, 55 гривень. Шоколад молочний, чорний, з лісовими горіхами, 35 гривень. Власний імпорт. Кукурудзяні палочки, 24. Зефір 38, білорожевий, 240 грам. Маршмеллоу 40 гривень. Цукерки желейні 25 гривень. Халва соняшникова ванільна 25 гривень. Шоколадне яйце з сюрпризом 36 гривень. Отут, знаєте, краще ще докинути 5 гривень і купити кіндер-сюрприз. Батончик Лайн 2 штуки плюс 1, в упаковці 3, 26,40. Батончик з арахісом, з нугою, карамель 8,90, 50 грам. Серветки двошарові, коробка 150 штук, упаковка 34 гривні. Треба подивитися, які вони, чи великі, чи малесенькі. Оці, якщо так, то можна буде взяти. Так, 25 гривень серветки вологі дитячі, 25 гривень 60 штук в упаковці. Так, тут у нас плівка харчова, рука для запікання, фольга, кухарочка. Ціни від 19 гривень. Пакети для сміття з ручками на 60 літрів, 20 штук в упаковці, 27 гривень. Тут пакети для сміття з ручками на 35 літрів відро, 30 штук, 25 гривень. Мило господарське, рідкий літр, 34 гривні. І засіб для миття віком з розпилювачем, півлітровий, 30 гривень. Ну, ціна хороша, а от по якості я не знаю за цю штучку. Все, буду закінчувати відео. Всім гарних економних покупок. Залишайте коментарі. Мирного неба. Всіх поважаю і до зустрічі.